Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Це Ютуб канал Фабрика новин. Закликаю вас до перегляду цього відео. Це огляд карти бойових дій за підсумками 9 квітня. відтак актуальний він є на початок доби. 10 квітня. Далі все оглянемо, все роздивимося. Покажу відео. А від вас так би мовити, вимагається бути залученими до цього перегляду, до цього матеріалу. В чому полягає така залученість? Ви маєте, якщо вам подобається, звісно, наша робота. Поставте, будь ласка, лайк або ж подобайку. Цьому відео неодмінно напишіть коментар у підтримку також не забувайте підписуватися на фабрику новин, якщо ви ще раптом досі не підписані, та ставайте нашими спонсорами. Ми ж будемо вам дуже вдячні, якщо ви підтримуєте таким чином розвинете, так би мовити, це відео, щоб воно потрапляло у рекомендації Ютуба і більша кількість людей відтак теж змогла його побачити. Отже, використовуємо карту від Deep State для того, щоб оглядати все, що ми маємо на фронті, за підсумками минулої доби. Як повідомляє генштаб, противник продовжує наступати на чотирьох напрямках: це Лиманські, Бахмутський, Авдії. Ївськ та Мар'їнський кількість атак стабільно низькосередня такі низькоінтенсивний наразі можна сказати конфлікт відбувається Зу з безпосередні сутички із ворогом 40 ворожих атак за добу було відбито. Ну чому я кажу, що це низь, нижче середнього, оскільки ще півтора-два місяці тому лише по сотні атак летіло на бахмут? Хоча якраз з цих 40 ворожих атак. Основна маса близько половини вони спрямовані саме на місто Бахмут, і ми його теж детально розглянемо. Що ми там маємо на нинішній час у Бахмуті в основному, так забігаючи наперед, скажу, що там зав'язані інтенсивні міські бої на Куп'янщині. Генштаб повідомляє про те, що відбуваються артилерійські обстріли територій. Ворог же зі свого боку вони показали відео. Росіяни як обстрілюють дуже інтенсивно наші позиції. Ось тут Масютівці. Звісно, що це відео я вам демонструвати не. Буду ворожих обстрілів, але сам факт того, що вони тут обстрілюють позиції масютівці і по всій лінії фронту по Куп'янщині відбуваються ці обстріли щодо Сватівщини, то немає інформації ні від ворога, ні від нашого генерального штабу. Може здатися скластися враження, що тут затище якесь відбувається. Проте насправді потрібно, як то кажуть, поміж рядків читати навіть інформацію генерального штабу. От що говорить нам генштаб про те, що у населеному пункті Старобільськ, яке на схід від Сватового наступний такий великий логістичний хаб сюди сходиться і залізниця з півночі з Росії, з російських валуїв через Троїцьке тут же і автомобільні дороги, і безпосередньо зі сходу з самої Російської Федерації і з Півдня від щастя і Луганська, і, зрештою, зі Сватовим сполучення на Захід. Тобто, Старобільськ ще навіть набагато більш потужний такий логістичний центр аніж Сватова, так ось на 55 кілометрів на схід від Сватового. У Старобільську. Генштаб повідомляє про те, що окупанти тут вчиняють такі значні. Фільтраційні дії викрадають громадян, конфісковують їхнє житло. А це фактично свідчить про те, що зараз ворог розквартировується своїми військами саме тут по в районі Старобільська, і це абсолютно логічна історія, тому що, по-перше, по-перше, ми можемо говорити про те, що річці Айдар зараз будуть будувати свою другу лінію оборони або вже навіть вона скоріше за все збудована з врахуванням того, що тут є висоти на західному березі. Хоча для нас це би не мала бути перешкода, це навпак. Які буде проблема для росіян, якщо ми підемо в контрнаступ на цьому напрямку? Е, плюс Старобільськ е, тому що це як я вже розповідав, великий логістичний хаб. Ну і фактично зараз, от по лінії Айдаро. Зі Старобільська Новоїдар і до щастя, от окупанти намагаються збудувати таку другу лінію оборони. Хоча ця лінія спочатку, як е, є певні оцінки, вона готувалася до того. Ця концентрація військ саме в цьому районі, з в тому числі з розквартируванням орків, ось тут Старобільську, за для чого вони якраз відбирають у людей житло. Так, от ця концентрація вона планувалася як така, що буде Таким собі підтримкою, лінію підтримки для напрямку Сватове, Креміна, Сєвердонецьк, на Сіверський напрямок, ось так можна сказати, коли Росіяни планували свій великий великий. Зимовий наступ не виключено, що вони ще все ж таки цю карту розіграють, але наразі фактично ось ця все скупчення військ на цій лінії, воно перебуває в такій вичікувальній позиції. Що ж робити: чи атакувати, чи чекати уже ходу ворога, тобто ходу української армії, і відповідно захищатися по цій лінії. Ну тут відбуваються такі, я би навіть сказав, воєнні шахи між генштабами двох. Ну, генштабом України та генштабом Російської Федерації тому е, саме ось це повідомлення від генштабу про е, конфіскацію житла і вивезення людей зі Старобільська для того, щоб А. Було місце, де розкартурувати свої війська, Б, для того, щоб не було сторонніх очей. Мені видається, що це якраз є дуже хорошою ознакою, яскравою ознакою того, що саме ворог от готується до того варіанту другого перебувати в очікувальні позиції і дивитися на наші дії. Хоча знову ж таки кажу, не виключено, що якусь карту наступальну вони ще тут розіграють. Тим паче, що на Криміні в районі саме Криміної в них тут є хороші перспективи і. Вони продовжують саме штурмові свої дії в е, напрямку цієї ділянки фронту, зокрема, повідомлялося за останні 24 години, що під дібровою. От... Цьому серб'янському лісництві отут на південь від Діброви було відбувалися бої. Проте про їхні результати повідомляється, що вони були безуспішні для російських окупаційних військ. Проте знову ж таки кажу, що стратегічна, певно тактична, точніше, не не стратегічна, а тактична перевага на цьому на цій ділянці фронту росіян є, тому що ми маємо. Плацдарм на східному березі річки Жеребець він не найбільш зручний, проте при цьому нам його виходить утримувати Росіяни. Не вийшло в них якось так дуже масово наступити. Вони фактично змогли нас відтіснити, звісно, що від у цієї от дороги, що з'єднує Сватове та Креміну. Ну і ви бачите наскільки в вони не спробували так наступити, відтиснувши нас, але при цьому не змогли розвинути свій успіх настільки, щоб зайняти усю територію аж до річки. Жеребець і прикритися можна так сказати нею в своєму русі на подальшому, в подальшому на Лиман. Тобто, це була звісно така ідея у Росіян наступати на Лиман, проте поки що вона перебуває на такій на паузі, можна так сказати. От знаєте, колись прослуховували плеєри, поставив на паузу так приблизно зараз. І росіяни в такі напівпозиції замерли в районі Лиманського фронту. Проте тут в якраз в районі Діброви, в районі Білогорівки, тієї ж ідуть. Повсякчас доволі такі інтенсивні бої більш інтенсивно, найбільш інтенсивно оскільки я говорив, що половина усіх атак за останню добу падали на Бахмут. Безпосередньо сам Бахмут тут відбувається дуже жорстокі протистояння із ворогом, запеклі бої. Як повідомляє наш генеральний штаб, крім цього, почали знову з новою силою Росіяни тиснути на Богданівку та Хромове, тобто з півночі почали заходити, оскільки на південному фасі нашої оборони тут дуже стрі стабільно отримується рубежі іванівського ступочок. Росіяни нічого не можуть зробити. Більш того, по Кліщівці дуже активно пробуває наша, так би мовити, артилерія в минуж минулих семи днів. Я показував ну скільки напевно відео три-чотири від зведеної тактичної групи Адама, яка. Ліквідовувала ворогів якраз у цій ділянці фронту е, і знищувала їх тут. Е, при цьому знищуючи російські самохідні артилерійські установки. Нона зараз з'явилося нове свіже відео від е, 17-ї танкової бригади, яка показала, продемонструвала, як вона е, теж систематично тут е, висікає, так би мовити, ворога безпосередньо також у е, Кліщіївці. Ну, от ми бачимо ці ж самі ворожі е, удари по ворожих е, саучках, По тій самій ноні е, прильоти зараз. От будемо. Бачите, так, «Нона на С. Артилерійським вогнем знищується та й загалом тут по кліщі ці гатять наші бійці 17-ї танкової бригади по місті розташування ворога, по е, розрахункам безпілотних літальних апаратів. Е, Б'ють наші бійці. Е, ну от для того, щоб було зрозуміло між іншим, до речі, як відбувається картина ураження, що не все одразу відбувається з першого ж пострілу. Інколи добряче так потрібно постріляти для того, щоб уразити таку жирну ціль, як нона склад БК, розрахунок. БПЛА е, збирає. В подвір'ї на Кліщівці, і туди ж запускають снаряди бійці 17-ї танкової, яка розмістила ось буквально це свіже відео і. Радком зсу його поширив, що дало можливість виявити, що це саме по кліщівці було нанесені ось такі удари. Фактично, хату кліщівці, як ви розумієте, немає, але при цьому, що велика кількість артилерії ворожої, буквально таки за останні два тижні була тут знищена. Це означає те, що окупантам навіть немає. Теоретично чим підтримувати свій наступ на півдні щодо півночі, то тут звісно, що ситуація дещо інакша, Вони сюди зараз перекидали раніше ще були повідомлення про те, що вони перекидали резерви своїх ВДВшників, які спільно із залишками вагнерівців атакують і саме місто Вагнерівці, штурмують в. В самих межах Бахмута зараз можна говорити про те, що ось ця ділянка це залізничний центральний залізничний вокзал. Так, от сюди активно заходять ворожі диверсійно-розвідувальні групи, тому що вже соцмережами мережами було поширено відео українського знищеного танку, який ось тут от на захід від колі залізничного головного вокзалу. Фактично, зараз ось ця вся ділянка це було є такою сірою зоною, хоча бачимо, що карта Діпстейт уже подає лінію розмежування на межі. Залізничної колії, проте я б сказав, що вона можливо трішечки навіть е, на схід. Хоча знову ж таки міряти ось це все з лупою, е, з лінійкою, де там ворог, де ми, це дуже складно зараз. Е, ось все, що на схід від залізничної колії, я вам промалюю її, щоб ви зрозуміли, де саме точно пролягає на залізничне колі. Ось тут ось тут вокзал. Так, от, все, що на схід, тобто по праву руку від цього, е, фактично е, десь до. От такі в такому квадраті це все сіра зона. Насправді зараз е, ось так, так: ось це все сіра зона, де гуляють і диверсійні групи ворожі, де ми е, проходимо зіткнення із ворогом. Е, фактично, зараз росіяни підперлися в притул до Висотних забудовок, які в західні в західних околицях, в західній частині Бахмута, звісно, що тут важко. Дуже запеклі бої. Дуже контактні бої. Дуже ризиковано буде, якщо Росіяни справді пройдуть ось сюди поближче до колії, тому що це нависання над оцим вигином наших військ, які тримають оборону із південного сходу. Втім, поступово-поступово, звісно. Ми визнаємо і визнає це і генштаб, і всі розуміють, що росіяни просуваються звісно великими втратами, звісно, великими жертвами. Вони кладуть тут тисячі своїх військ, але вони просуваються у Бахмуті. Втім, вочевидь, що допоки є можливість. Отримувати Бахмут доти, є і доцільність його отримувати, тому що ці втрати вони є абсолютно виправданими. Втрати я маю на увазі серед ворожого війська щодо того, як послабляють наші бійці наступальний потенціал ворога на північних околицях Бахмута, Ось зараз вам детальніше розповім. По перше, розвідники 30-ї окремої механізованої бригади виявили е, дуже жирну ворожу ціль е, така радіолокаційна станція, яка називається Реп'яшок, е, і передавши координати своїм колегам по 45-й артилерійській бригаді. Власне, спільно завдали, завдали цього удару. Я вірю, що цей удар відбувався десь в Парасковіївці або в Красній Горі, тому що раніше саме тут була е, виявлена інша РЛС, яку знищили і е, виявила, а потім знищили артилери. Виявили бійці 30-ї, а потім знищили артилеристи 45-ї е, бригади в Парасковіївці. Це була здається зараз ріп'яшок, а до цього була а чи щось таке. Ну одним словом, росіяни насправді зараз біля Бахмута е, дуже сильно наситили свої порядки е, різними радіолокаційними. Ми станціями по катерапішок вона виглядає ось так. Це така невеличка РЛС, яка дозволяє виявляти і ефективно боротися проти українських дронів. І загалом в частині радіоелектронної боротьби росіяни надзвичайно потужно розвинуті і дуже прикро, що до цього доклалося дуже багато інженерів-вихідців із Харкова, тому що свого часу збройним силам України ці розробки не знадобилися, і вони знадобилися. Натомість їх перехоплювали і активно залучали до російської до роботи на російського оборон. Ко саме Російська Федерація, і от зараз дуже багато в цьому сенсі РЛС, які ви можете чути там: Айстенок, ось ця Репешок е, неба, заопарк, житель, бариса Глєпськ. Не дуже дуже багато найменувань близь, близько 20, напевно, можна і ті більше, е, тому що в цій частині свого забезпечення війська вони справді в якійсь мірі є передовими. Можливо, навіть так я дозволю собі висловитись. Тому ось таку доволі цінну станцію Репешок було знищено. Це така сучасна. Російська РЛС, яких станом на січень 23-го року росіяни виробили лише 11 штук, і от е, її вразили бійці 45-ї бригади спільно з 30-кою. 30-ка виявила. Е, давайте ми на початок. Прогорнемо це відео, от місце розташування цієї релески. Її дуже складно виявити, оскільки вона не така велика. Ну і артилерія відповідно дуже точно її уразила. Фактично, зараз ви побачите лише місце згарища, що залишилося від цього реп'яшка. Хіба, хіба що та й залишилися від неї? От ви бачите, що повністю спопилили її бійці 45-ї бригади. Також там же на північних околицях була знищена ворожа російська протитанкова гармата МТ-2 12, яка виглядає ось так. Звичайно, здавалася така гармата, проте вибух, який продемонстрували нам бійці 43-ї бригади, які її вразили, був надзвичайно потужним. Тому два висновки: або це була не МТ-12, а щось таке масовіше, більше, ширше, або ж це просто була МТ-12, але із боєкомплектом. Отже, як відбувалося це ураження, можемо побачити на відео. раз постріл Euh, щось задимілося, ну і починається. Бачите, починає так. Давайте прогорнемо на початок для того, щоб побачити момент самого ураження. Ну тобто, ви бачите, як вона загорілася, вочевидь, там міг бути хіба що боєкомплект у цій гарматі, е, і тільки тоді, от вона отак могла активно загорітися. Це робота 43-ї бригади. Якщо говорити місце, де було таке ураження здійснене, то е, це район саме Парасковіївки, ось тут на місці. Е, Перехрестя з Паросковіївки та дороги на Слов'янськ, приблизно в цьому районі. От в цьому районі було десь уражено цю російську ворожу гармату протитанку МТ 12 принаймні так повідомляють бійці 43-ї бригади, які це відео і запостили. Крім цього, відбулася бойова робота на північ від Хромового бійці 92-ї бригади. Ось в цих посадках знищили прорідили так би мовити ворожі війська, виїхавши своїм танком на підтримку піхоти, який виїхав, і фактично от по цих по цих зосередженнях в пошанцях в цій зоні відпрацював український танк 92-ї Бригади, що ми зараз можемо з вами, друзі, і побачити на відео. Отже, ось фактично під'їжджає танк на підтримку піхоти і починає гатити по посадці, там, де вам, зрештою, я і показував. Дуже активно таки працювали. Тут тобто я переконаний, що навряд чи там хто із орків вижив внаслідок такої активної роботи. От подивіться просто. Превентивно, скажімо так, проріджують ряди російських військ, які там могли принаймні теоретично зосереджуватися в тих посадках, але загалом вражає, наскільки цей ландшафт на північних околицях хромового поруч із Бахмутом, ви подивіться, все повністю випалено. Земля не те, що горить під ногами, її просто немає. Мені здається, що там попелу більше ніж. Землі. Ну ось така бойова робота танку по околицях в Хромовому. Це 92-бригада, га бригада, яка продемонструвала нам відео з цього напрямку. 92-га бригада імені кошового Тамана Сірка. Не потрібно забувати саме ще й ці регалії, тому що це дуже важливі насправді такі особливості нашого війська, що ми маємо такі імені назви. Далі район Авдіївки. Тут. Інтенсивні бої так само до речі, збільшилася кількість військ ворожих. І генштаб повідомляє про те, що на Авдіївському та Мар'їнському напрямку противник вів наступальні дії в районі Новокалинового, в районі Бердичів. Знову поновили свої наступальні дії тут росіяни. Крім цього, Авдіївка, Сєверне та Мар'їнка. Авдіївка, Сєверне, ну і Марінка. Південніше цих рубежів. Ось тут є. І відео. По перше, пропоную вам побачити відео, як виглядає Авдіївка. Авдіївка дуже таке яскраве відео. Із цим е, момент заїзду до Авдіївки. Бачите, червоно-чорний жовто-синій прапор. Ну і Путін, який гойдається. Підвішеним, сподіваємося, що так можливо навіть колись і Авдіївці це станеться. Хоча нас на жаль, таких міст претендентів на те, щоб так підвісити Путіна, надзвичайно багато. Не лише це Авдіївка. Я не буду перераховувати і Бучую, і Бахмут, і Попасну, і Маріуполь. Зрештою, ви самі все прекрасно знаєте. От, на жаль, так виглядає зараз Авдіївка. Це коротке відео дозволяє нам побачити цю атмосферу. Просто. В мене чесно кажучи, підбирається такий ком в горло, щоб що розумієш, тут колись жили люди, і прийшов як називається руський мір. Це Авдіївка, друзі. Далі по відео, які вдається верифікувати з цих напрямків на північних околицях Авдіївки, у районі Красногорівки. Ось тут, Красногорівка, Авдіївська, так на північних околицях, поруч з Бердичами та тим самим Степовим. Тут показали ураження ворожих військ, які намагалися розквартируватися у людських, Хатинах показали це ураження бійці 36-ї е, бригади морської піхоти. Е, окупанти, так би мовити, забігли, як повідомляють за, за, за самі наші морпіхи на аганьок до наших морпіхів-артилеристів. Ось е, помітили цю хатину, де, де вони скупчуються, і безпосередньо точнісінько в цю хату і завдали удару навряд чи там хтось із російських робаків. Вижив, отже, це відбувалося все у Красногорівці. У Мар'їнці ж бійці іншої, іншої бригади морської піхоти 35-ї завдали удару по місцю зосередження ворога. Тут аеророзвідники виявили ворожий спостережний пункт. Ну і як вони пишуть, злий український дрон влучив прямісінько по цьому спостережному пункті, який був розташований безпосередньо на одному із Мар'їнських Тереконів Марінка. Якщо нагадати вам, то це ось тут. Ну це може бути десь терикон і Цей і цей, і цей. От, ви бачите, ці підйоми по карті. Тому фактично східні околиці Марінки. Зрештою, і ось цей тут терикон ще є. Тому якийсь із цих териконів, а їх тут чимало на східних околицях Марінки. По ньому завдали по спостережному пункту удару бійці 35-ї бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остороградського. По Вугледару було повідомлення щодо е, ворожих обстрілів проте незвичайних обстрілів. А е, саме по Вугледару останнім часом е, застосовують ті бомби, про які говорить наше командування повітряних сил. І, зокрема, речник Юрій Ігнат, е, говорив про так звані аналоги е, російські джейдами, е, плануючі бомби е, ФАП-500, е, які повісили на крильця із оперенням росіян, і от якраз. По вугледару за останню добу завдавали вони подібних ударів. Дуже потужні вибухи від них, дуже руйнівні ці бомби. Проте те відео, яке було запощене расистами, знову ж таки з етичних міркувань. Я його показувати не буду. Удари саме по наших позиціях, але з того відео, що є, коментують наші військові, начебто, росіяни свого своєї мети не досягли на відстані в кількадесят метрів. Від е, того будинку, який вони хотіли знищити, впала ось ця плануюча російська бомба. Е, далі по Запорізькому фронту ще є дуже яскраве відео. Ось тут е, західніше великої новосілки поблизу Малинівки. Є такий населений пункт, як Новозлатопіль, е, і бійці е, 102-ї бригади територіальної оборони, е, а конкретно підрозділ аеророзвідки розвідки Вовки, 74 74-го батальйону цієї бригади, е, вони показали, як Відбувається коригування артилерії на вороже БТР російський, який якраз у Новозлатопілі в ангарі думав собі, що заховався, але не так то було. Отже, показують бійці 102-ї бригади ТРО, як вони виявили ось цю. Ось це місце розташування російського ангару, і по ньому задали удар. Це 102-га бригада, між іншим Івано-Франківська. От вона фактично зайняла в своїй оборонні позиції тут, в районі Запорізького фронту. І, до речі, це відео дуже яскраво показує, скільки потрібно пострілів знову ж таки для того, щоб уразити точно все ж таки. Ту ціль, яку ти перед собою ставиш 4-5 пострілів, і як наслідок прилітає уже по місцю. От нарешті величезний вибух по ворожій, ворожій ворожому БТРі, який тут розташовувався в Ангарі у Новозлатопілі. Ще що варто сказати про район Запорізького фронту, це про Токмак. Населений пункт Токмак. Він у нас це район між. Жімо так між Оріховим та Мелітополем. От напрямок Мелітополь-токмак. Оріхів, дуже перспективний напрямок для нашого контрнаступу. Ну то це вже таке. Це вже вирішувати, звісно, що командування. Так от по токмаку за останню добу були повідомлення про те, що прилетіло близько шести снарядів. А конкретно каже про шість великих вибухів, ракетних, причому вибухів. Не виключено, що це був Хаймарс. Про це говорив і Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Про це говорять і наші бійці з Запорізького напрямку. І що примітно вони додають, так це те, що. Дуже активно ці шість вибухів прийшлися на місце розташування кадирівців у токмаку, тому кадирівців на Запоріжжі. Поменшало внаслідок останньої доби і ще одне е, фото покажу з Джанкоя, е, адже тут на південних околицях Джанкоя була помічена ворожа техніка. Е, якщо конкретно, то це установка е, ППО «Панцер С-1», який був припаркований на е, узбіччі дороги у Джанкої. Я навіть е, конкретні геолокацію е, надам вам зараз. Щоб ви побачили, де саме у Женкої був припаркований ось цей ворожий панцир, і ми спільно зрозуміємо, чому не дарма саме тут він розташовується. Тому що ось якщо перейти на карту не топографічну, а супутникову, то ви помітите, що це територія військового аеродрому. Аеродром, який зараз використовується у військових цілях у Женкої, і ось тут синьо синя точка це розташування російського панциря. Вочевидь, він туди прибув для того, щоб захищати це литовище від українських безпілотників. Про те, як показує в тому числі і Токмацький е, випадок із прильотом по кадирівцям, не завжди то правда, що російська система протиповітряної оборони справляється із нашими ударами. Отже, такі новини, друзі, станом на початок е, чергового тижня нашої оборони проти Російської Федерації, тримаємо далі руку спільно на пульсі. Ви, будь ласка. Підпишіться на фабрику новин. Не забувайте поставити уподобайку цьому відео. Також обов'язково вітаються ваші коментарі. А і крім цього, якщо є на це ваша воля, ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пихньо. Спасибі вам та на все добре.